На початку вторгнення, в 22-му році, дуже популярним була мисля. Її закидали в тому числі і хороші русські, так вони себе вважають. Ну, ті, що втекли і десь там з Лондонів відосики записують. Вони казали, що рано ілі поздно, а точніше рано, вони казали, повториться феномен Першої світової щодо за царя, за Росіюшку. Ну, що спочатку всі підуть в ці м'ясні штурми по всіх фронтах Першої світової, але в певний момент вона стане дико непопулярною через втрати і всі інші економічні негаразди. І февральська революція грядьо, а потім ще й можна зробити якийсь октябрьський переворот, якщо вчасно привезти Володю Улянова. Ну, от про це говорили, зокрема, багато русських. Але ми щось дивимося вже третій рік після повномасштабного вторгнення, 11-й рік війни, і ніякого феномену русські проти війни нема. Чому? Ну, 6 інгушів, які стріляють, я не рахую. Так все-таки, русські де маси? Русські проти війни не були і в 15-му році, і в 16-му році. У нас зараз трошки інша ситуація порівняно з Першою світовою, тому тут ще рік чи два потрібно докинути. Це по-перше. По-друге, виступи проти влади Путіна ми тільки один бачили. Але це не означає, я маю на увазі Пригожина, але це абсолютно не означає, що такого не повториться потім. Нинішня Росія, на жаль, трохи краще влаштована і управляється, ніж Росія в 16-му році. Але, знову ж таки, це ніяк не означає, що вона зможе уникнути своєї історичної долі раніше чи пізніше. Я не буду говорити, що це станеться завтра чи післязавтра, але це невідворотно. Тому що Росія залишилася на самоті, і ну, Китай не впряжеться за Росію так, як Росія на це розраховує. Китай доїть Росію, Китай допомагає Росії, але рятувати Росію ціною розриву із Заходом Китай не буде, бо це Китаю не вигідно. Я в цьому сенсі залишаюся оптимістом, якщо навіть Росія і переживе от 24-й рік, то наступне десятиліття стане точно останнім в її історії.